Петицію із закликом провести дослідження тернопільських підземель та розробити відповідні туристичні маршрути. Минулоріч на сайті міської ради зареєстрував Андрій Кір. Звернення достроково набрало необхідну кількість голосів. І хоч його відхилили, ідеєю у міській раді все ж зацікавилися. Далі хлопець заручився підтримкою однодумців. Вони створили громадську організацію і почали діяти. Відкрито підземелля Тернопільського замку для відвідувачів. Зібрано нами великий масив інформації, багато чого перевірено. Всі наявні ділянки ходів, які відкриті нами, обстежені. Крім того, було проведено георадарне дослідження, підтвердили теорію про існування підземних ходів в центральній частині міста біля катедри, біля прокуратури, біля медичного університету, на площі Старий Ринок і біля замку. Щоб звернути увагу і зацікавити тернополян цією темою, організували міні-екскурсію під підземеллями Тернопільського старого замку. Вже під час заходу, побачивши кількість людей, ініціатори зізнаються – не очікували такого ажіотажу. Ми даний захід організували для того, щоб прозвітувати нашу роботу в напрямку підземель і показати тернополянам, що ми вже знайшли і які наші плани на майбутнє. Також попросити їх про допомогу в різноманітних акціях, оскільки буде насправді потрібна допомога самих містян в самих підземеллях по роботі з ними та по їх дослідженню. На сайті зареєструвалось більше 300 людей. Оціночно мною зараз на око також більше 300 людей прийшло на наш захід. Міні-екскурсія, яка, напевно, що можна подавати заявку на найбільшу, наймасовішу міні-екскурсію в Україні, чи хоча б в Тернополі. Якщо у цифрах, то заявку на участь в екскурсії подали 317 осіб, а прийшли побачити тернопільські підземелля старого замку близько 500. Цікаво, тому що історія, яку ми ще не бачили. Знаємо багато, бо допомагали хлопцям, були на місці, бачили це все, але я думаю, що ще багато чого цікавого є захованого в підземеллях Тернополя. Так, спеціально прийшли, дізналися в інтернеті. Ну, як корінна тернополянка, мені цікаво дізнаватися якісь цікавинки про наше місто. Про підземелля ви ще знаєте мало? Мало, хотілося б побачити їх. Так, також тернополянка маленька. Як звати? Кажи. Вікторія. Я бачила, як ну на відео, як досліджували підземелля цим геолокатором. Ось, і мені стало цікаво побачити, як то вживу, то, що можливо, то, що доступно для людей. Екскурсію центром міста від архікатедрального собору до старого замку та його підземеллями провели у цікавому форматі. Історію розповідав сам Ян Терновський. Досить цікаво почути якусь історію, ну, верніше, побачити ту історію, яку давно чув. Про підземелля, про те, що там під час війни перебували люди, ну так само, як і німці, яких там пізніше випалювали в їхньому підземельному госпіталі. Ну і побачити на свої очі то, про що розказували, про те, що писали, про те, що до цього дня ще досі не донесли, ну, візуально до людей. Така зацікавленість підземеллями з боку тернополян – лише додаткова мотивація для подальшої роботи, зазначає Андрій Кір. Наступним етапом спільно з міською радою узгоджуємо юридичні питання по підземній катакомбній церкві в прокуратурі. І цієї весни будемо проводити ґрунтовне георадарне дослідження всієї центральної частини міста і почнемо розкопки на Майдані Волі. Це буде здійснено силами міста, силами громадських активістів, також будуть залучатися грантові кошти.